На Волині в озері втопився чоловік. Це сталося напередодні на дачному масиві у Володимирському районі. 88-річний чоловік відпочивав на березі разом з рідними, пішов поплавати і не повернувся. Чоловік, можна сказати, на очах у своїх рідних пішов у воду купатись. Але, на жаль, через поки що не встановлені причини, раптово почав тонути. І фактично врятувати його ніхто з тих, хто був на березі, не зміг. До пошуково-рятувальних робіт були залучені водолази служби 101 області. Вони підняли бездихальне тіло учора і фактично передали до рук судово-медичної експертизи для дослідження причини смерті. Волинські рятувальники закликають громадян суворо дотримуватись вимог пожежної безпеки та правил поведінки під час відпочинку на водоймах. Громадянам слід пам'ятати, що заходити у воду в нетверезому стані і купатися у незнайомих місцях, так як і пірнати в тих місцях, категорично заборонено. Це прямий чинник наражання вашого життя на небезпеку. Також закликаю громадян слідкувати за дітьми під час відпочинку на водоймах, не пускати їх до води без нагляду дорослих. Ну і пам'ятати, що заходити у воду і купатись у воді потрібно за температури не менше 18 градусів за Цельсієм.